Сьогодні – Міжнародний день людей із інвалідністю. В Івано-Франківській тергромаді майже 17 тисяч людей із таким статусом. Кожен восьмий має найважчу першу групу інвалідності. Також серед людей із особливими потребами – близько 1500 дітей, віком до 18 років. Зокрема, осіб з інвалідністю внаслідок аварії на ЧАЕС 285. З інвалідністю з дитинства це є дорослі, які вже мають, вони включені там, де перша, друга чи третя група, це є 1704 особи. 473 є у нас людини з інвалідністю зору, 198 з порушенням слуху, 650 осіб з інвалідністю з порушенням опорно-рухового апарату і 348 людей, які пересуваються за допомогою крісел колісних. З нагоди Міжнародного дня для людей із інвалідністю заплановано провести чимало культурно-мистецьких акцій. Це творчі виставки, концерти, перегляди фільмів. А для дітей буде організовано спортивні забави. Наразі чимало із цих жителів користуються пільгами. Зокрема, мають і безкоштовний проїзд у громадському транспорті. Особи з інвалідністю зору першої, другої групи користуються пільгами з оплати житлово-комунальних послуг. У розмірі 50% – це є 195 таких людей. Також особи з інвалідністю з дитинства першої групи мають 50% з оплати комунальних послуг, це є 151 людина. І щомісячно по 600 гривень отримують додатково з міського бюджету батьки, які виховують дітей з інвалідністю під групу А. Це, як правило, діти важко хворі, це діти з ДЦП, є 151 така дитина. За рішенням виконкому Івано-Франківської міськради, кожному жителю першої групи інвалідності, а також дітям, виплатять по 500 гривень. А решта отримують подарункові продуктові набори. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.